Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Сьогодні з вами я, ведуча Тетяна Ярошик, а у нас в гостях художниця Олена Мальва. Привіт, Олена, я рада вітати тебе в нашій студії і ще більше радію від того, що сьогодні у нас буде відбуватися. Так, ми приготувалися ще трошки. У нас буде відбуватись майстер-клас від художниці Олени Мальви, картини якої можна поглядати, насолоджуватися красою, оригінальністю у виставковому залі розважального комплексу «Порт-Сіті». Кольори настрою. Чому така назва виставки? І чи це перша виставка у житті? Це моя перша виставка. А чому кольори настрою? Це дуже просто, тому що внутрішній світ кожної людини випромінює щось назовні і вбирає щось із навколишнього. І мені здалось в певний момент, що я більше не можу це стримувати в собі. І таким чином народилася ця виставка і цей альбом «Кольори настрою». Там є кольорові пейзажі, є портрети моїх друзів в образах тварин, вони теж дуже яскраві. І крім кольорів, які можна взяти з тюбика з фарбою, є колір емоції завжди. От для мене найголовніше, щоб була емоція, яку я закладаю туди, чи яку я бачу від того, що я бачу. Ну, дивлячись на тебе, мені здається, що емоція в тебе яскрава, тому що ти дуже в яскравому образі і така радісна і щаслива. Кольори настрою на сьогодні. Яку картину будемо малювати і якими кольорами? Сьогодні ми з вами зробимо абстракцію в осінніх мотивах. Звичайно, осінь. Для цього нам не потрібні сьогодні будуть пензлі, ні мастихіни, нічого такого спеціального. Ми беремо звичайну губку для посуду. Я її порізала попередньо. Замість палітри ми використовуємо одноразовий посуд. Це дуже зручно. Да. І робимо абстракцію в стилі осіннього блюзу. Осінній блюз у кольорах помаранчевий, червоний, жовтий і трішки зеленого. Так, так. Кольори осінні. Будемо поглядати. Ви розказуєте, як це, що це і що за фарба? Це акрилові фарби. Я використовую в основному їх, акрил. А чому акрил? Дуже просто пояснюється. Акрил легка у використанні фарба і вона швидко сохне. Мені потрібен завжди швидко результат. Я от хочу... Гаряча така жінка. Да, коли є настрій, схопила цей момент і мусиш його виплеснути на холст. Тому акрил дуже зручна в цьому плані. Фарба в тому, що він швидко сохне. Він дає яскравий насичений колір, легко змішується між собою суміжні тони, кольори, і дає нам такий ефект радісного покриття нашого. От ми просто без якби якихось, зараз міняю трохи напрямок, щоб була чистіша фарба. Без якихось там попередніх ескізів, просто от як я йшла сюди на студію і дивилась на дерева навколо і бачила, що десь ще там трохи зелені просвітлює, десь в основному жовтий, помаранчевий колір. Це дуже такі специфічні, не специфічні, ну тематичні кольори, справді осені, і тут трошки можна... темнішого зеленого. Буквально що чуть-чуть. І зелене, і помаранчеве, і червоне, і такі відтінки, просто око не може нарадуватися. І взагалі осінь – це рахується найкраща пора для творчості? Чи осінню хочеться малювати лише осінь? Чи ні, це не залежно? Не обов'язково. Зрештою, все залежить від настрою, від
того, з ким ти зараз спілкуєшся, яку музику ти зараз слухаєш, яке кіно ти подивилась, наприклад, чи десь з'їздила кудись і побачила щось нове, якісь нові відтінки, десь біля води побула, чи там в гори. І, звичайно, це накладає вже свої відбитки на те, що хочеться зобразити на полотні. Тобто від пори року картина не залежить. Залежить від настрою і від емоцій, вражень, які утримав або переживаєш в цей момент. Так, сьогодні я бачу дуже яскраві, дуже позитивні, гарні фарби. А які улюблені кольори? От ви знаєте, теж я не можу сказати, що я маю якісь улюблені. Звичайно, мені більше подобається тепла гама. Це жовті, червоні відтінки. Там теплі зелені, бо є й холодні зелені теж. От. А зараз візьмемо сюди трошечки неба. Чуть-чуть. От. Але бувають такі моменти, коли починаєш робити нібито картину в синіх холодних тонах, а вона все одно по відчуттях виходить тепла. Тобто, як не крути, все одно кожного разу ми повертаємося до того, що емоція, з якою ти робиш, ну, власне, будь-яку роботу, вона, певно, є визначальним фактором для кінцевого результату. Олен, а коли ти от відчула, що ти хочеш бути художником, і це твоє якби покликання в житті, і ти би це робила вічно? Кажуть, це твоє покликання тоді, коли тобі ця робота не надоїдає. Не набридає мені це робити. Я з дитинства малюю. Насправді, це було мої якісь перші спроби, геть аж дитячі, дошкільнярські, з олівцями, як майже всі діти. Всі діти щось малюють. Да. І я створила одного разу, почала творити свій якийсь власний світ. Я його придумала. І я його почала малювати. В ньому жили маленькі істотки, гноми, які ходили одне до одного в гості, їздили на природу, щось готували, зустрічались з друзями. І я ще геть-геть маленька малювала їх от в таких певних ситуаціях. Це були альбоми, які потім я гортала, і вони виглядали, ну, можливо, це як були мультфільм. Якісь... Мені учусь, уявився, да, як мультфільм. Такі саморобні комікси, але... Розумієте, в чому справа? В тому, що для мене це була не картинка, не просто картинка. Для мене це була історія, яку я бачила на кожній сторінці цього альбому. Власне, от тоді я так, ну, подумала, що мої емоційні стани, вони потім з часом почали, звичайно, втілюватися в щось більш суттєве, більш, можливо, цікаве, ніж там такі дитячі історії. З'явилися спроби там копіювати якісь деталі картин великих художників. Я тоді жила в Німеччині з батьками, і у мене була можливість відвідувати найкращі галереї світу, ну, скажімо так, доступного соціалістичного світу. Дрезденський, я була, і це під враженням мені на все життя. Дрезденська картинна галерея. Вдома у мене завжди було багато альбомів з репродукціями цих картин. А щоб бути справжнім художником, треба обов'язково отримувати освіту і навчатися цьому? Треба вчитись для того, щоб знати різні техніки, для того, щоб розуміти фактуру фарби, для того, щоб розуміти, як вона себе поводить, для того, щоб вистроїти свої стосунки з фарбою, відчути, що тобі ближче, там, мастихін, пензлі, чи, там, можливо, пальці, там, губка, як зараз ми намагаємося зробити. Для цього, звичайно, да, потрібно ходити на навчання, на уроки. Але якщо людина
дитина показує свої надзвичайні здібності, бачення, якщо людина намагається зробити це дуже небанально, своєрідно, так, як може тільки вона, от її виривається її внутрішній світ на папір або на холст, то я вважаю, що, знаєте, можливо, треба якось ставитись до цього дуже обережно, щоб не налякати оцю музу творчості не, і натхнення. Під стиль викладача, щоб залишити цю індивідуальність. В твоєму житті такий самий яскравий майстер-клас, де ти дуже багато для себе і, може, як така певна трансформація, і ти зрозуміла, ось, я хочу працювати в цьому напрямку, я для себе відкрила таке щось нове, яке би хотілося далі показувати в своїй творчості. Було в тебе, у житті знаєте, таке? Знаєте, що я можу вам сказати? Що найкраще враження з мого навчання і з моїх майстер-класів, які я отримала, і я дуже радію, що я змогла це почути, і певно, що саме це було мені потрібно, коли мені сказали просто не бійся. Просто не бійся, не зупиняй себе, не бійся. Не буває зіпсованих полотен. Не буває. Навіть якщо комусь здається, що він це не розуміє, це не є зіпсовим. Просто ви на різних хвилях з цією людиною. Олена Мальва, це твоє прізвище чи це такий творчий псевдонім, яким ти підписуєш свої картини? Так, да, це творче моє ім'я художнє, яке з'явилося у мене разом з моїми першими картинами серйозними, як я вважаю, в 2014 році. 2014 рік. А чому Мальва? Чому таке? Можна було себе як екстравагантно назвати, як твій улюблений художник мав ім'я Сальвадор Далі, а ти би щось би там таке собі вигадала. Чому Мальва? Ти любиш українські квіти, мальви? Я їх люблю, да, з дитинства, знову ж таки. Мальви росли на подвір'ї моєї бабусі і завжди мене батьки відправляли на літо до бабусі. Я серед тих квітів росла, ну, проводила найщасливіші, можливо, моменти свого літа. Це було завжди дуже яскраво, завжди дуже по-доброму. Бабуся мене дуже любила. І завжди, от я згадую, запах яблук, ці мальви, стрижі кричать в небі. Ну, такі, для мене це просто як знак затишку, спокою і мого особистого комфорту, якоїсь моєї особистої історії. Це як місце сили, де так, навіть в думках повертаєшся, а вже черпаєш, назвати, да, черпаєш свою силу. Я знаю, що перспективі, так ми з тобою спілкувалися, перспективі сімейний проєкт буде. Да, я дуже хочу, щоб цей проєкт реалізувався. Проєкт, який ми задумали разом з моїм сином. Він пише музику, прекрасну музику. І він мені одного разу запропонував, я намалювала картину «Холодні гори», такі, це чорно-біла робота, «Холодні гори» – це зима, там сніг, замерзле озеро і холодні гори. Він на це подивився, йому дуже це сподобалася ця тема, і він мені запропонував, що він напише музику, і я під цю музику намалюю картину, це мають теж бути «Холодні гори» і «Полярне сяйво». От в такому от поєднанні, я думаю, що це буде чорно-біла, ну, основа, гори, можливо, там ліс, можливо, якась вода, і кольорове небо, кольорове сяйво під його музику. Ну, перша тема вже є. Для музики і для картини це можуть бути майстер-класи, записаний такий, і зараз дуже популярно в соцмережах, на ютуб-каналах виставляти свої відеороботи. Так. Не просто картину, а як вона створювалася. Так, так думаю, що ми це зробимо. Це досить цікаво, і я думаю, що з кожною картиною все більше буде натхнення приходити, захочеться ще, знаєш, як то кажуть, апетит приходить,
приходить під час їжі. Тобто, коли ти вже смакуєш тим процесом, який відбувається, то хочеться ще більше творити. Скільки картин, власних картин є в тебе, в твоїй персональній галереї? Зараз у мене десь близько 70 робіт, із яких я змогла виставити в Портсіті 36. Це те, що було у мене вдома, і те, що я змогла дістати в своїх друзів і людей, які купили мої роботи. Решта картин в інших містах України або за кордоном. Вони прикрашають приватні колекції і будинки моїх знайомих чи людей, які просто побачили мої роботи на Фейсбуку і захотіли їх придбати. Тобто реально в теперішній час бути забезпеченим художником, коли твоя творчість подобається, ти можеш продати свою картину і забезпечити собі стабільне творче проживання. Забезпечити собі купівлю наступних матеріалів для наступних робіт. Тому що це все достатньо дорого коштує, а я свої роботи продаю не так часто, як хотілося б, і не в такій кількості, на жаль. Але я думаю, що це тільки початок, і сподіваюся, що колись таки так і буде. Тобто можна до тебе тобі написати, чи до тебе зателефонувати і попросити: от, Олена, хочу, щоб ти мене, щоб ти намалювала там мою вітальну картину і в такому-такому стилі. І ти це реально можеш зробити? Так. Так, я роблю картини на замовлення, але обов'язково треба побачити хоча б на фото той інтер'єр, в якому вона буде, щоб правильно вгадати з кольорами, з розміром, з розташуванням, там горизонталь чи вертикаль, поспілкуватися з людиною, в якому настрої вона перебуває в цьому, що вона хоче від цього, чи вона хоче, щоб це було щось, те, що її збадьорить, те, що їй буде якась кольорова пляма, яка її заспокоїть, те, що її зігріє, чи те, що їй надасть якоїсь там спокійної прохолоди. От в такому плані треба вивчити деякі моменти, і тоді вже, звичайно, можна робити. Але це зараз дуже популярно серед людей, які насправді хочуть створити своє помешкання затишним і індивідуальним, замовляти картини в свої інтер'єри. Так. Так, це зараз популярна тема. Я вважаю, що це правильно. Правильно, тому що постійно треба, знаєте, людині, так, щоб не використовувати сленгові слова, в щось занурюватись. Занурюватись. От у мене є в Києві подруга, для якої я колись намалювала Ганешу. Бо Ганеша – це слон. Я робила на її замовлення, врахувала всі її побажання. Там є і фрукти, там є дорогоцінності зображені, все, що вона хотіла. І картина оберіг. Картина оберіг, так. Да. І хобот так в нього загортається в такий синю глибину Всесвіту. І вона мені каже: ти знаєш, настільки мені цей Ганеша рідний став, я просто кожного ранку просинаюсь, і от кілька секунд просто сижу і дивлюся от в цей синій Всесвіт, і тоді якби день починається гармонійно, і все стає на свої місця одразу, і якби от вона звідти черпає собі натхнення, сили на свій новий робочий день. На чому ти любиш більше малювати і які пристосування використовуєш? Я люблю малювати на полотні, на підрамнику. Зараз і рамки я не дуже люблю, чесно кажучи. Свої роботи я оформлюю в рамки крайні рідко. Загалом рамки – це для мене певне обмеження. Бувають такі, що потрібно, коли йде робота на замовлення, наприклад, і рамка проситься, і потрібна вона там, то тоді частина картини виходить за рамку. Тобто рамку я теж використовую для того, щоб на ній малювати.
Тобто там не завершено. Якщо там це в нас така картина, то і рамка розмальована таких кольорах. Рамка розмальована, частково якби картина виходить за рамку. Там або витікає вода, якщо це річка, або камні, якщо це берег кам'яний, і виходять камні так на рамку. Або, наприклад, у мене є роботи, в яких я використовую гіпс, і я просто роблю рамку тоді з гіпсу, але вже так, як потрібно мені, так, як мені хочеться, так, як мені мене просить те, що зображено на картині, цей певний образ. Це може бути подвійна, потрійна, рвана рамка, несиметрична. Ну, от гіпс, це дуже цікаво. Гіпс дуже вдячна, до речі, фактура на картинах, і вона дуже легко покривається акрилом, і з неї можна створити якісь фактурні такі моменти, або вигладити її, або зробити нерівномірним. Це дуже вдячний він. Я використовую гіпс, і люблю використовувати взагалі те, що, здавалося б, не створене для того, щоб ним малювати. Це, наприклад, створювати картину. Будівельна сітка, завдяки якій теж можна створити дуже цікаві фактури, тканинні чи там солом'яні. От коли я там малювала, пам'ятаю, солом'яний капелюшок, і завдяки будівельній сітці мені вдалося передати це плет. Трошечки об'єму. Це такі фішки художники. Трошечки об'єму. Можна використовувати пісок, камні, сіль. Ну, тобто все, що надається до створення додаткової фактури. Це робить картину більш цікавою, більш сучасною, більш різноманітною. Зараз ми будемо використовувати стрічку, я так розумію. Так, зараз ми будемо використовувати... Зараз спробую. А вже можна. На більшій частині ми будемо використовувати малярну стрічку просто для того, щоб прикрити деякі моменти з нашої роботи. Вона йде як ізоляція в даному випадку. Угу. А ми будемо по ній так чи з боку ще фарбувати? Зараз ми зробимо, зараз ми зробимо такі... абстрактні лінії, і між ними тоді вже будемо малювати. Ну, взагалі, щоб створити таку картину, скільки потрібно часу? Ну, власне, таку я сама перший раз роблю. Сьогодні у нас експромт, це вперше, прем'єра. Осінній такий експромт. Загалом, для того, щоб створити картину акрилом, часу може бути використано не дуже багато, тому що він швидко сохне, я вже казала. І якщо ви не плануєте малювати щось складне, багатослойне, якщо там не є багато деталей, якщо там не є якийсь портрет, який треба вимальовувати, щоб була якась схожість, і, то можна зробити досить швидко, буквально за кілька годин. Але якщо вам потрібна робота якась більш серйозна, то, звичайно, око художника має відпочити від роботи, тому що воно, як то кажуть, замилюється трохи. І ти перестаєш бачити якісь огріхи. Угу. Тому треба дати собі трохи часу на перепочинок, зайнятися чимось іншим, не малюванням взагалі бажано, вийти десь, щоб просто... переключитись, щоб перестати зациклюватись на своїй картині, на своїй роботі. Тоді ти якби бачиш її свіжим оком і розумієш вже, що тобі потрібно тут виправити або що додати. І я вам скажу, що завжди краще не доробити, чим переробити, бо додати щось до роботи. А що тут крапочку? А тут квіточку? Набагато простіше і можна перенаситись. Як в акторів є переграв роль, не дограв, а переграв трішки. Це в художників є перенаситити, так? Перенаситити – це дуже не є доброю такою, добрим моментом, тому що це вже виправити буде складніше.
ніж... І взагалі буває таке, що хочеться залишити якусь недомовленість, щоб людина, яка дивиться на цю картину, додумала щось своє, щоб це був такий момент співтворчості, коли глядач дивиться на твої роботи, і в нього в голові якісь свої фантазії, якісь він там підключає свою уяву, і він починає таким чином долучатися до процесу творення. Угу. Ну, це дуже приємний момент. От я зараз поглядаю також в процесі творення картини, нічого не роблю, але я споглядаю. Я як маленький творець біля творця шедевром. Це ми заклеїли. Так, зараз ми заклеїли. І зараз на вільному просторі ми можемо додати. У мене є тут бронза і червоне золото. І можемо ще додати коричневого для контрасту. Візьмемо чисті наші губочки. Вони теж, бачите, трошки вони дають такі фактурні, об'ємні такі моменти нам. Ми не будемо зафарбовувати все, але просто зробимо такі акценти. Як ми назвемо сьогоднішній наш шедевр? Зараз ми знімемо і побачимо, яка назва народиться. Загалом, то це мала би бути абстракція в осінніх блюзових таких тонах. Трошечки неба, дерева, трошечки коричневого, там вже, де опали листя. Мені вже так хочеться побачити цього. Мені кожного разу страшно, я не перестаю, хвилюватись, що б я не малювала, і що б я не робила. І є роботи у мене, які я там одну тему розвиваю в кількох роботах. І все одно кожного разу для мене це як вперше. Як вперше. Ну, сьогодні вперше ми будемо знімати стрічки. Це однозначно. Це однозначно, що вперше. Сподіваюсь, що все буде добре у нас. Спробуємо попіднімати наші малярні стрічки. Тепер ми знімаємо, просто розумієте, принцип якби використання цієї малярної стрічки, вона ізолює те, що було намальовано. Це могло би бути і не намальовано нічого. Ми могли би просто білий фон заклеїти, і тоді би зняли, і в нас би були б такі полоски. Полоски біленькі, да, залишили. Білі, да. Тобто кожна людина, яка собі задумає це зробити, колір, який їй до душі, кожній людині щось своє. Ну, я думаю, що сьогодні після нашого ефіру, Олен, всі захочуть створити таку картину. Всі, хто, які фарби має, але я думаю, що кожен захоче спробувати роздивитися, ну, в крайньому мірі подивитися, як в нього головне, вийде. Завжди підключати свою уяву. От я навіть коли з дітьми займаюся, я їм кажу, ніколи не намагайтесь відтворити 100% те, що ви бачите там з фотографії, чи з якоїсь картинки, чи навіть просто з того, що ви бачите у вікно, коли ви виглядаєте у вікно. От подивилась, закрила очі і спробувала це відновити по пам'яті. І от тоді оці враження, що ти вихопила оком, якісь деталі, якийсь фон, якісь, можливо, предмети. От їх тоді треба використовувати в своїй картині. Або своє загальне враження, або яку музику ти в цей момент чуєш. Осінній блюз. Так і називаємо нашу картину сьогодні. І я безмежно дякую, Олен, сьогодні за нашу розмову, за цей майстер-клас, який ви провели під час нашої розмови. І
глядачі 12 каналу зрозуміли, що це реально створити ось так швидко реально. І так емоційно, і насичено, і створити собі настрій. Я бажаю, щоб настрій і кольори настрію в твоєму житті були тільки такі світлі, яскраві, і щоб вони передавались, перевтілювалися в твоє життя, щоб ти мала навколо себе людей, які тебе б надихали, які б допомагали реалізовуватися в творчості. Незвичайне здоров'я і хай в сім'ї панує любов, добробут. Дякую. Ну і все, як то кажуть, з Божою ласкою, хай здійснюються всі твої мрії і бажання. Дякую, дякую вам дуже. Дякую. Дякую. Сьогодні у нас в гостях була художниця Олена Мальва, а з вами була я, ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічі на 12 каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».